телебачення страшна сила, що перевернула світ. Поділля центр – це джерело інформації і спосіб зміни світогляду і інформування населення з болючих питань. Поділля центр – це регіональна кампанія, яка є джерелом інформації номер один на теренах Поділля і яка впливає на динамічний розвиток багатьох суспільних явищ. Державний погляд на розвиток суспільства, на забезпечення його прав, свобод, вирішення нагальних питань є той тренд, який ми спостерігаємо протягом довгого часу і плекаємо надію, що великі культурні суви позитивні в нашому суспільстві відбудуться за обов'язковою участю творчого колективу телекомпанії «Поділля-Центр».